18 червня свої іменини відзначають чоловіки на ім'я Ігор. Ми приєднуємось до усіх привітань та бажаємо нехай успіх та натхнення завжди будуть вірними супутниками у всіх твоїх починаннях. А здоров'я, щастя та добробут у щоденному житті. Нехай життєва мудрість допомагає досягати нових вершин. Нехай збудуться найпотаємніші побажання. Збережеться усе хороше, що є у твоєму житті, та збільшиться в миті радості. Наполегливості та терпіння у вирішенні щоденних справ. Приголомшливого успіху, вірних друзів та щирих посмішок. А ще бажаємо тобі вдалих днів, добрих новин, величезної сили духу, приємних подій та невичерпного оптимізму. Бажаємо тобі ніколи не знати поразок, ні в любові, ні в кар'єрі, та прагнути до нових горизонтів. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Шукає своє, тільки доля усім нам пророчить. Я зустріла кохання моє, і я з ним розлучатись не хочу. Кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе. Даруєш свою.